Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Lark Seeds». На оригінальній упаковці від компанії «Lark Seeds» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даної культури, назва – це морква «Red Coret». Також на упаковці має бути зазначений номер партії, чистота, кінцевий строк використання та кількість насіння в упаковці. Також нижче зазначена інформація щодо того, що дане насіння протруєне тіраму. З іншої сторони упаковки на іноземній мові зазначена інформація від постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.